партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 21 березня – Всесвітній день поезії. Це свято вперше відзначили у 1999 році. Такий день поезії, покликаний ще раз нагадати людям, наскільки вона важлива для кожного. А от чи надихатиме погода 21 березня на поетичні рядки, дізнаєтесь уже за мить. Привіт, мене звати Іра, і я прочитаю вам прогноз погоди на 21 березня по області. Хмарна погода з проясненнями. Вночі без опадів, вдень часом невеликий дощ з мокрим снігом. Вночі та в першій половині дня туман. На дорозі ожеледиться. Вітер слабкий, температура повітря вночі від 1 до 6 градусів морозу, вдень від 2 до 7 градусів тепла. Передаю привіт мамі, татові та своїй сестричці. Привіт, мене звати Софія. Прогноз погоди на 21 березня по місту. Хмарна погода з проясненнями, вночі без опадів, вдень часом невеликий дощ з мокрим снігом, вночі та в першій половині дня туман, на дорозі ожеледиться, вітер слабкий, температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень 4-6 тепла. Передаю всім веселого настрою. 21 березня – це день весняного рівнодення. У цей час у північній півкулі починається весна, а у південній – осінь. 21 березня вважається астрономічним днем народженням весни. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.